Тож моє ім'я Лаврінос Мартінкус. Я головний архітектор в Модуліна. Творимо будинки з соломи. Сьогодні, я думаю, я хочу представити вам можливості побудови подібних панель і дати повністю контакт. І дати вам всю інформацію, яка можлива. Я спробую дати вам настільки багато інформації, наскільки це можливо. In the beginning, we already know that, okay, straw might be one of the key elements how we could rebuild Тож, солома є одним з найкращих матеріалів для побудови, адже і кількість та зручність у використанні стоїть на багато вище за рівнем. Як ми знаємо, головною зараз подією є також зміна клімату по всьому світу. І ми також повинні зрозуміти, що така проблема є, і розібратися з нею. Холод і жар дуже впливають, і ми потрібно щось робити з цим, потрібно вирішувати цю проблему. Якщо ми подивимося на графіки, тренди не дуже хороші. Якщо ми подивимося на викиди CO2 повітря, глобальна зміна клімату відбувається, це те, що ми можемо, не контролюємо, що ми не можемо розібратися, те, що просто відбувається. CO2 emissions globally, so that's a big thing. Якщо ми подивимося саме на цей графік, то побачимо, що Європейський Союз, країни Європейського Союзу викидають лише 10% негативного впливу. Якщо ми подивимося саме на Європейську зелену угоду, що континент європейський збирається повністю стати нейтрально кліматичним до 2050 року, в більшості секторів буде повністю перероблено. Але чи зараз є відповідь на зменшення викидів CO2 в атмосферу та створення більш лояльного підходу до будівництва? На даний момент одним з виходів є матеріали саме біотичного характеру. The most interesting to look at, the most prominent, I would say. So, coming back to Ukraine, повертаючись саме до України, чудовий вид, чудовий краєвид зображено, український. Якщо ми подивимося, то ми знаємо, що у нас багато соломи, занадто багато, і Україна може стати одним з виробником таких біоматеріалів для будівництва у майбутньому. Це допоможе вирішити проблему глобального потепління саме для країн Європейського Союзу, подивитися на цю проблему під іншим кутом. Це дійсно жахлива річ, це справжня катастрофа, все це, що відбувається. Це дає можливість нам все ж таки ставати кращими, продовжувати розвиватися і покращувати саме якість життя в будь-якому випадку. Це може бути стати чудовим прикладом того, як потрібно працювати і як потрібно розвивати інші сфери для перешкоджання глобальному потеплінню. Зараз ми можемо переглянути відео по одному з проблематичних шляхів, та саме вирішення проблеми. Thank you.
Отож, в цьому коротенькому відео ви, в принципі, могли побачити, але переключаюся на наступний слайд. And what you get out of it, it's a lot of pluses. Why? And I will talk more about it one by one. Ми подивимося саме на дане зображення, ми побачимо саме переваги такого будівництва, саме циркулярна економія, майже нульовий слід CO2 в атмосфері, екологія, дуже хороша якість, здорове життя, та швидко та точно. Також дуже важливо, коли ми говоримо про саме переваги таких операцій по будівництву, по відновленню, ці елементи дуже легко відновлювальні. Що ми говоримо саме про клімат всередині в приміщеннях? Якщо ми говоримо про глину, яка дуже легко комбінується з соломою і одним із біоматеріалів, і підтримує дуже хороший клімат всередині. Вона надає потрібну вологість повітря всередині, хорошу температуру і дуже комфортно для проживання. Це вважається одним із найкращих ізоляторів. І вона якнайкраще показує себе в будинках. Їх легко замінювати. Feel the freshness of air in that. Also, it's a thermal buffer, and you can use night cooling passive systems. Here is a small diagram showing three different coatings, or the plaster, internal plaster. Якщо ми подивимося саме на ці криві, то ми побачимо саме використання глини, лайму і вугілля. Ми бачимо, наскільки температура змінюється порівняно з іншими матеріалами для побудови, і ми бачимо, що глина тримає найкращий рівень при переміні температур. May have different ones as well. They have low relative humidity, and then the allergies comes to the people living in, and all of those things negatively affecting humans spending a lot of time indoors. Clay plaster I showed before that was a more rounded. Якщо ми говоримо саме про дизайн інтер'єру, якщо ми звернемо на це увагу, то ми бачимо, що тут вони можуть бути абсолютно різними. Це також велика особливість саме використання глини. Якщо ми говоримо про циркулятивну економіку, то ми можемо побачити, наскільки це закручено. Це ми використовуємо всі сирі матеріали, які знаходяться на поверхні. For insulation reasons, it's upcycling and giving much more of the value. And якщо ми подивимося, то ми побачимо, що розвиток триває постійно. Якщо ми подивимося саме на викид CO2 в атмосферу, також можемо звернути увагу на різні матеріали, які використовувались, коли ми будували, використовуючи солому з правого боку. Карбонового викиду практично немає, а навпаки поглинається. Ми вже бачили, які можуть бути проблеми саме з використанням різних матеріалів, але солом є найкраще підходить для викиду. Також потрібно зазначити, що збірка таких будинків доволі швидка. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, то більшість будинків будуються дуже швидко.
Якщо ми говоримо про звичайне будівництво, то дуже багато європейців не задоволені швидкістю побудови. Якщо будувати з старих будівельних блоків. Те ж саме, мабуть, стосується і України, з усіма будівництвами, які відбуваються. Це може зайняти певний час, але привести до кращого життя. Ось відеоролик по швидкій збірці таких будинків. Також також трішки поговоримо про геометрію. Просимо не обмежувати себе в чомусь, тобто може бути стіни абсолютно різної форми, залежить від того, як каже вам ваш архітектор. То може бути абсолютно довільної форми, і можна робити елементи різних форм та розмірів. Якщо ми говоримо про технічні параметри, то ми бачимо, що товщина плюс-мінус 2 мм. Також ми розуміємо, що проникність також доволі невелика, звукоізоляція і так далі. Все на високому рівні. Це професійний спосіб будівництва. Його легко виміряти. Якщо ми говоримо саме про розміри панелей, вони можуть бути відрізнятися в залежності від необхідностей, залежить від того, яка саме конкретно ваша необхідність під ту чи іншу річ, вони можуть змінюватися. Якщо говорити те ж саме, можна сказати і про панелі для даху, а також панелі для фундаменту. Вони можуть бути, в принципі, доволі відкритого формату, тому їх можна підлаштовувати під себе та свої потреби, наскільки це зручно кожному з нас для будівництва. Говорячи про зовнішні шари таких стін, можна побачити матеріали, з яких вони складаються, різні мембрани відкритого типу, трохи використання дерева, мінералів. Це буде виглядати, в принципі, як будь-яка сучасна стіна без практично відмінностей. Можна розглянути ближче, і є дуже багато причин, чому використовували саме ці матеріали для створення подібних стін. Те ж саме для даху з різними шарами. Це також дуже хороший приклад. Ось, будь ласка, кілька прикладів наших проєктів. Вони були оптимізовані для одного з будинків. Можна будувати будь-які будинки, будь-яких форм та розмірів. Ось, наприклад, будівництво кінотеатру, музичного театру з використанням подібних технологій. Можна побачити, наскільки різні фігури використовуються, такі як трикутники та округлені форми. Як ми бачимо, результат доволі успішний, і будинок досі функціонує як заплановано. Також потрібно розрізняти топологію таких будівель. Ось, наприклад, одна з них – це хмарочоси. Якщо порівняти їх з будинками, які будувалися з бетону, саме скелет цих будинків,
то ми розуміємо, що там дуже важливо враховувати різні кути нахилу, роботу і будівництво самих таких будинків. Якщо ми говоримо про модульне будівництво, воно відбувається навіть швидше, саме і побудова, і відбудова. Дякую за увагу. Сподіваюся, ви отримали дійсно корисну інформацію. Сподіваюся, що вона вам була корисною. І дуже вам дякую.